Всім привіт, далі продовжу конти завдання в Варкрафті. Сьогодні у нас завдання путешествия в Талмар. Друзі, хотів би вас попросити поставити лайк перед початком відео та підписатися на канал. Друзі, беремо це завдання, нажимаємо кнопку прийняти. І, як бачимо, нам потрібно ось сюди добратися. Нажимаємо правою кнопкою по тому NPC, після того, як взяли завдання, і він нас відправляє одразу в Талмар. Ось ми, виходить, зараз летимо по полуострову Адського Пламені. Друзі, за пределом. Тут монстри від 58 рівня по 75, якщо не помиляюсь. По 70 рівень. Друзі, вже коли, щоб попасти, до прикладу, от нам Нордскол, Азерот, Нордскол, тут монстри від 68 рівня. Так. Да, від 68 і до 80-го. Сюди, щоб попасти в Нордскол, це я вже вам покажу, коли ми достигнемо 68-го рівня, друзі. Так, все, в Талмар ми долетіли. Талмар, кажу, Талмар. Ось ми тут. Біжимо до NPC. Який нас очікує. Розмовляємо по даному заданню, віддаємо йому записку і нажимаємо кнопку «Завершити». Все, друзі. Завдання ми виконали, ось таке завдання. І вже наступні завдання ми будемо виконувати чисто на цьому острові. Друзі, всім дякую за перегляд, всім пока.